поліції довелося розбиратися і у причинах іншої аварії. Автівка перетворилася на груду металобрухту. У Комунарському районі Запоріжжя сталася смертельна ДТП. Легковий автомобіль «Ланос» врізався у стовп, буквально обмотавши його. Подробиці трагічної події в сюжеті Маргарити Компанієць. 9 рятувальників сьогодні вранці ліквідовували наслідки ДТП, що сталося у Комунарському районі Запоріжжя. За попередніми даними, близько 7:50 водій легкового автомобіля «Део Ланос», рухаючись по вулиці Прибережна Магістраль, не впорався із керуванням, виїхав за межі проїзної частини та здійснив наїзд на електроопору. Тіло 25-річного водія затиснуло металевими конструкціями авто. Перебувши на місце випадку, було з'ясовано, що легковий автомобіль «Ланос» зіткнувся з стопом вуличного освітлення. Внаслідок події водій загинув на місці. Наші співробітники за допомогою спеціального обладнання деблокували загиблого та передали для проведення медичної експертизи. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Триває пошук свідків і відеоматеріалів смертельної аварії. Якщо у вас є будь-яка інформація, можете повідомити про це за телефонами, що ви зараз бачите на екрані, або телефонуйте 102.